Мене останні прес-конференції і виступи публічні деяких політиків в нашій країні переконали в тому, що за ними абсолютно порожнеча ментальна, інтелектуальна, духовна, власне, весь крах української держави, зразка 91-го року, який ми спостерігали в році 2014, спричинений абсолютно імпотенцією розумової. Я помиляюсь. Ви не помиляєтесь, Данило? Я більше скажу, що в якийсь момент, ну ніхто не знав, як має бути. Тобто, в 90-ті роки. Який був чистий аркуш паперу, на ньому можна було написати все, що завгодно. І історію успішної країни так само. Але сталося, що між 91-м і 2013 роком, от минуло 22-23 роки Незалежності, ми пробігли по колу і знову опинилися в тому самому моменті, коли треба було захищати мову треба було захищати свою національну ідентичність треба захищати було свою честь і постало нове покоління яке вже готове було боротися не так як боролися принаймні ми виходячи там в 90-му році революція на граніті знов таки 24 серпня пуч ну вже проголошення незалежності 19 серпня пуч і так далі постала нова взагалі українська ментальність а за цей час Дійсно, не створено було жодних сенсів, окрім гроші, ще раз гроші, гроші, брехня, і знов-таки гроші гламур. А гламур, гроші, а подружка, коханка шели, гроші, гламур. Світські хроніки, от в цьому котлі ми ще варилася телевізійна публіка. А ще частина публіки варилася дійсно в сенсах, які так досить серйозно сюди транслювала російська, скажімо так, пропагандистська машина. Вони були лагідні досить. Вони таки будувалися на ВДВ атакують, одноглази на зоні, пенітенціарна естетика, парінь, мужик, то крутой. І оця вся машинерія попси російської. Машинерія серіалів російських пониження взагалі інтелектуального рівню рівню бесід, і принаймні, діалогу із суспільством і внутрішньо суспільного діалогу призвели до деградації. А людей, які не встигли зробити те, для чого призначена людина, ну богом призначена жити в своєму часі, формуючи якусь нову філософію, формуючи якісь, не скажу авангарні, але принаймні гуманітарні якісь поняття, якісь гуманітарні сенси, які продовжують цивілізаційну парадигму розвитку. А це все, все почало. Ми занурилися в деградаційний процес.